Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся Живе Телебачення і в ефірі Добра розмова! Ми говоримо сьогодні знову про зцілення ран війни. Війна триває, і рани у нас з'являються чи не щоденно. Але також в час того, що війна триває, ми знаходимо шлях лікування цих ран ран душевних і ран фізичних. І щоразу спілкуючись у цій програмі з тими, хто має певний досвід лікування цих ран війни, ми отримуємо особистий досвід, тому що черпаємо із чиєгось досвіду потрібні слова, потрібні сенси і потрібні напрямки для того, аби зцілитися. Сьогодні ми будемо говорити про важливі речі, які можуть допомогти людині у потребі вирішити чи якось уникнути їх. Саме психолог. І не тільки психолог, а психолог, який є ще і священником. Іноді кажуть, що там, де працюють психологи, то пізніше приходять священники, або навпаки. Сьогодні ж з нами і священник, і психолог. Ми радо вітаємо у студії отця Олега Климанчука. Він є психологом і священником Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Вітаю вас у нашій студії, отче. Дуже приємно. Дякую, що прийшли до нас. Нам. Е... Дуже важливо ваше слово, нам дуже важливо е, зрозуміти ваш досвід, адже ви працюєте і як священник, як духівник з людьми в потребі, і як психолог. У цій програмі я б хотіла поговорити про вимушених переселенців. Поки не почалася війна, Україна не знала, що таке вимушені переселенці. Хоча певний досвід у нас був у 1986 році, коли людей. Із Полісся української з чорнобильської зони забирали з їхніх насиджених, як кажуть, батьківських місць і вивозили в зовсім інші регіони. Я знаю, що ці люди практично не адаптувалися. Деякі, яких ми тепер називаємо самоселами, пішки приходили у заборонену чорнобильську зону, аби тільки жити на рідній землі. І ось зараз війна знову вигнала українців із їхніх рідних міст і сіл. З'явилися вимушені переселенці уже цієї хвилі. Я знаю, що ви також працюєте з ними, ви знаєте їхні біди, їхні потреби, адже у Макарові, де ви маєте парафію, також є вимушені переселенці. Окрім того, ви, як психолог, можливо, знаєте, як зрозуміти переселенця. Можливо, знаєте, з якими найчастіше питаннями вони до вас звертаються. І, можливо, ви знаєте, чи є такі приклади, коли людина. Перестала хоча б формально бути вимушеним переселенцем. Що для цього потрібне? Символічно, що от ви зараз кажете про Чорнобиль. Що в, саме в Макарівській громаді теж якраз оселялися люди, які я знаю декілька сіл, де ми їздили, де вже знаємо тих людей, які приїхали в 80-х роках, і оселилися. І вже сьогодні насправді вони почуваються місцевими. Але а... це пройшли покоління, так, нові народилися, насправді. правда? Ну так, практично є люди, які переїхали, це вже були такі справді старші люди, які це пам'ятають, і, але і вони, скажімо так, з одного боку, переїжджаючи всі, всіма, всім, всім селом, там цілу вулицю робили нову, будували саме для цих людей, і вони, можливо, чулися трохи більше в, в такому в соціумі, так ми говорячи про внутрішньо переселених осіб, про людей, які втекли від війни. Важливі є важливі так, моменти в їхньому житті, це що вони давали собі, мали де жити, давали собі раду з їхньою роботою, з мали що їсти, але теж і мали е, своє так, е, оточення соціальне. Uh -huh. І це дуже важливо, так, що люди, які переїхали, навіть отримавши тут е, роботу і е, знайшовши житло, можуть мати труднощі з тим, що вони не, не мають ще не можуть мати контакту з своїми друзями. Угу. Своїми рідними і тому можливо ті варіанти так переселення, коли вони брали цілу вулицю свою, так і так адаптовувалися Компактно. до до вже до нового суспільства. Вони вже мали друзів, сусідів, які з якими могли розділити щось так свої по Тобто, побут. покоління переселенців. Тоді Чорнобильської трагедії і зараз, теперішньої війни, вони трошки інші мають приводи для переселення, я так розумію, так. Тобто там їх компактно переселювали, а тут вже переселялися хто де міг. Тому проблеми цих людей є іншими. Так. Деякі, я думаю, я не є знавцем так, того періоду, знаю теж сім'ї, які і самі шукали собі житло, і які не переселялися так компактно. і... Е... І батьки мого товариша, які переїхали, купили собі будинок, і вже ну, і важко навіть сказати чи пригадати, що вони є з інших там місць. Так? Uh -huh. Але так, але сьогодні є значно більша кількість людей, так? величезна кількість. Якщо говорити про макарів, то там, де було до 10 тисяч населення, то є сьогодні 3 тисячі переміщених осіб. І це дуже велика кількість, це четверта частина мешканців, це є. Власне, люди з зон бойових дій. І тому цей великий-великий такий обсяг людей він, напевно не, не, не дозволяє, щоб люди могли компактно, комфортно, добре переміститись, хто куди втікав, той йде втікав. Є люди, які живуть всі разом в модульних містечках, чи їм там добре так. питання, та? але вони принаймні мають з ким та, поговорити про це. Mm -hmm. Що є ознакою того, що людина вже адаптувалася на ваш погляд як психолога і як священника? Чи це тільки задоволення базових потреб, житло, праця, чи є якісь інші ознаки? <проб> Починається з базових потреб. Тому в більшості люди, які звертаються до нас сьогодні по допомогу, це люди, які потребують саме базових, так, які, наприклад, живуть тимчасово у когось або живуть в модульному містечку, невідомо на який період, які не мають навіть спокою про спокійну старість. Uh -huh. Говорячи про те, що вони не мають розуміння, що я зможу закінчити тут своє життя, прожити тут скільки мені потрібно, і буду мати хліб до хліба. І, бодай так, так? тут не мають відчуття базової безпеки, це найважливіше. І якщо людина вже має задоволені базові потреби, то вона вже може думати про більш важливі потреби, про самореалізацію, про, там, про духовність, так, можна mm -hmm. так сказати. Хоча і людина в стражданні теж ніколи не забуває про духовність. Тому. Я втратив не відкордон, mm -hmm. то починаємо yeah, ми все. з базових. Yeah. І переважно, все-таки люди, які сьогодні приходять по допомогу, це ті люди, які мають от такі труднощі. Вони плачуть за тим, дуже часто не так, що от там є е, мій дім, і я за ним сумую. Але вони кажуть, я не маю нічого. І, і це цей біль, і який вони в першу чергу немає. несуть. Так mm -hmm. навіть люди, є одна сім'я, яку ми відвідуємо, і вони кажуть. Е, їм дали стару хату, подвір'я, щоб тут жити, так і вони працьовиті люди там теж їхних іде люд... з дочка їхня з неповносправністю, і вони. Першу там перезимували першу зиму, думали, що тимчасово, потім потрошки бачать, що не дуже тимчасово. Своїх перевезли з собою циплят, там, вже виросли з них курей, посадили якісь грядочки, так, і кажуть, ми бачу, порядок зробили. Так, з кожним днем бачу, що вони все краще і краще, впорядковують, все ладнають. Так, але кажуть, от в нас. Тут хата стара, а там ми все зробили, все вкладали, жили, жили ціле життя, намагалися все це повідремонтувати, щоб все було тепло, затишно, добре, комфортно, економно. І тут ми біля розбитого корита. Та? Тобто, перше, що вони кажуть, це більше думають про все таки найважливіші потреби. І тоді вже люди, яким інший, наприклад, варіант людей якими ми менше маємо насправді стосунок, це ті молоді сім'ї, які переїхали, можливо, мали роботу, мали куди переїхати, швидше себе знайшли і дають собі ради, принаймні в цьому плані матеріальному? Вони вже не так часто приходять по допомогу та до нас, так хоча, напевно, що сумують і згадують постійно про свої дім і про своїх близьких. Так тому наскільки люди-переселенці мають потребу у Духовному житті ми розуміємо, що люди з індустріальних районів практично не мали життя духовного і церковного, не було таких традицій значною мірою, можливо, і були в когось, але значною мірою духовного життя, життя при парафіях в парафіях не було. Наскільки тут у цих людей є потреба, коли вони розуміють, що життя кардинально змінилося, чи приходять вони вже тепер до вас як до священника? Е Важко сказати, та? це таке насправді дуже ск... питання, дуже глибоке і, і складне, бо починаючи з того, чи вони в себе вдома мали звичаї духовності. Так. Люди, які, для яких духовність полягала тільки в посвяченні Пасхи, і в відвіданні раз на рік цвинтаря, там, чи подати понахитку за своїх рідних, що цей культ померлих uh -huh. справді є в наших людей місцевих і в людей зі сходу е поширений. То вони продовжують практикувати цю духовність, так як, їх, так як їх навчили. І люди насправді навіть зі Сходу, от ми недавно мали реклакції для вчителів, де приїхали, вчителі зі, е, з Донеччини, де мали церкву е, греко-католицьку, де дуже ж, ж, жива, жива була в них ця віра. Mm -hmm. І вони, приїхавши сюди, знайшли кожна, кожна людина в своєму місті, селі, де вона почала працювати, знайшла церкву і почала так відвідувати. Тому. Е, Залежить від того, чи вони раніше практикували. А сьогодні е, насправді по-різному є люди, які е, відчувають якесь, так, якусь тугу, якесь бажання і бачачи священника, чи навіть просто е, там, хрест на сорочці, як зараз, чи мене там в підряснику, чи нас в церкві, коли ми молимося, mm -hmm. може зайти в відкриті двері церкви, маючи якусь тугу, якусь потребу, запитають, поцікавляться. І деякі люди справді. Е, Охоче, охоче йдуть і відкривають для себе духовність. Проте, все ж таки, якщо ми говоримо про людей переселених, яких бракує базових потреб, які переживають стрес, які переживають велику втому від цього всього, від цієї всієї тривоги за майбутнє. Вони в першу чергу намагаються подбати про найважливіші речі, бодай про їжу, про здоров'я, про те, що їм от прямо зараз потрібно. Та угу. і вони бувають, що навіть от кажуть Оч, я там не встигаю, не забігався, не мав сили і не йшов до церкви та Бо є, треба там до стоматолога піти, треба. Документи виробити, треба це, треба це, і ці, коли людина бідкається, бігає довкола того тих всіх інстанцій, і воно просто, мабуть, не не вистачає сил і духовності. Тут власне спрацьовує ця піраміда, так потреб, коли базові потреби незадоволені, і людині важко думати десь про духовність. Ви сказали про тимчасовість, яку відчувають вимушені переселенці. На вашу думку, як психолога, це те, що дає їм оптимізм. Чи навпаки, це те, що їх пригнічує. Адже тимчасовість це може бути віра в те, що далі буде краще. Або тимчасовість це означає, що і тут нічого доброго не буде. Е, є різні люди насправді. І є один наш парафіянин, який каже, я втративши своє місцеве, але втратив житло, зруйнований його будинок. Е, він каже, я втративши житло, втративши все своє майно, я збагнув, що мені це не потрібно. І він каже: я тоді мав вже свого сьогодні свободу і сміливість жити заради царства небесного. І він каже, навіть та, це для моєї духовності, для мого спасіння воно зіграло позитивну роль. Mm -hmm. Але як, як психолог, загалом кажучи, людина має потребу в безпеці, в стабільності, нервова система, коли вона має періоди напруження, так, і, і мобілізації ресурсів організму, коли мені грозить небезпека. І, або там, коли я працюю інтенсивно, я працюю, і тоді я потребую відпочити, мені система потребує спокійного, нормального місця, щоб я міг поспати, відпочити. І, і тому, коли ми надто багато часу переживаємо, надто багато часу живемо в стресі, в турботі і не можемо відпочити відчувати себе в безпеці, в спокої, тоді наш організм він виснажується. Тоді ми не маємо цих сил так рухатись далі, і це дуже сильно негативно власне робить такі наслідки на нашу нервову систему. Тому всі хронічні, скажімо, проблеми психологічні вони загострюються. Дуже часто сьогодні маємо загострення тривожних, депресивних розладів, розладів адаптації, розладів звживання речовин, так. І, тобто, крім травми, ми маємо багато багато цих розладів, які справді і так поширені в суспільстві. Це найпоширеніші розлади. І коли людина яка має десь схильність чи слабкість, потрапляючи в ситуації постійного стресу, її здоров'я так скочиться трошки в сторону хвороби. Від коли, наприклад, за нормальних умов могла би може угу. жити в цьому нормальному самопочутті, в, в стані певного балансу і е, давати собі ради. Тому ці відчуття не мати спокою, не мати безпеки, не мати задоволення базових потреб це змушує наш організм постійно переживати в мобілізації, і це не дає нам відпочивати, не дає нам. Відновлюватися за вашими спостереженнями, як психолога, яка категорія людей найкраще дає собі раду із подоланням оцих проблем адаптації, як ви кажете? Це люди активні, які ще не пенсійного віку, і які вже не діти, тобто вони мають працювати, думати mm -hmm. про дітей і, можливо, батьків? Це люди, які вже з усім змирилися, бо вони пенсіонери і вже думають про свій шлях. До царства небесного, так? Чи це діти, які можливо не так гостро відчувають відірваність від тієї малої батьківщини, де вони народилися, але мусять зростати де-інде? Коли людина переживає стрес, то є певне таке психологи називають вікно толерантності. Вийшовши за це вікно, ми починаємо можемо потрапити в мати труднощі психологічні. І це вікно, воно тоді буде. Широке, і тоді ми зможемо так, не, власне, витримати стрес легше, коли воно широке. Щоб його розширити, ми потребуємо ресурсів. І ресурси є внутрішні і зовнішні. Якщо коротко кажучи, коли ми маємо достатньо ресурсів, нам набагато легше пройти Певні труднощі пережити стрес, який ми маємо. ресурси і матеріальних, і внутрішніх. Тоб, власне, ми маємо внутрішні і зовнішні. І зовнішні ресурси це так, і матеріальні незабезпечені. Коли я маю забезпечене життя, так угу. я приїхав сюди. Мене є там забезпечення. Мені пересилають кошти далі з роботи. Я маю будинок, машину, все. Я мені набагато спокійніше, легше пройти цей стрес, ніж людина, яка нічого не має угу. і навіть не, не знає, чи вона завтра буде мати доночувати. Зовнішні ресурси це теж підтримка друзів, близьких. Так, є люди, які більш соціальні, які легко знаходять підтримку в своїх близьких людей, і е, тоді їм легше пройти. Так, тому сьогодні важливо не забувати про те, що ми, е, нам важливо шукати підтримки в наших близьких. Тоді ресурси внутрішні, люди, які дуже стійкі, дуже сильні, мають сильну духовність, наприклад, і вони знають, заради чого вони живуть. Вони... оце відчуття моїх важливих речей в моєму житті, моїх цінностей, теж того, що я сьогодні є важкий момент, наприклад, але ми тримаємось заради світлого майбутнього, заради того, щоб відстояти свою свободу. Загалом так підсилення цієї сфери цінностей, духовності, mm -hmm. так, теж молитви, теж певності в тому, що є і любна дитина Божа, в тому участь у таїнствах, е це такі певні внутрішні ресурси. Знову ж таки, в церкві ми отримуємо і внутрішні, але й зовнішні, yeah. наприклад, як спільнота, яка може дати підтримку. Мені, так, спільнота церкви. Тому. Е це теж ресурси, це теж і наші те, чим ми можемо займатися: наше хобі, наш відпочинок, це спорт, це прогулянки, це, можливо, мандрівки, це е, навіть і смачна їжа чи, е, чи гра, наприклад. Та. І маючи ці ресурси розвинуті, мені значно легше прийти стресові події. І водночас, щоб мені сьогодні підтримати себе, щоб краще пройти ці події, то варто ці ресурси розвивати. Uh -huh. Давати собі можливість е, попробувати щось нове, краще охоче завжди виходити на прогулянку, краще піти поплавати, краще піти подихати повітрям, ніж сидіти вдома, так? і собі казати, що це для мого психічного здоров'я, це для того, щоб я витримав. Так? Тому е, з усіх боків активізуємо ці ресурси. Кожного ін... все-таки є е, індивідуальне життя, і хтось, може, має підтримку друзів, хтось має її менше. Хтось має розвинуті хобі, спорт, а хтось не вміє цим займатися. І те, чим я люблю займатися, це варто підсилювати, так, mm -hmm. і користати. А те, що я може ще ніколи не пробував, може варто спробувати. Так? Може варто сьогодні взяти ті палиці і спробувати зробити спортивну ходьбу, і може це мені е, допоможе сьогодні. Mm -hmm. так. І якщо говорити про вік, то е, старші люди їм зазвичай важче адаптовуватись і важче змінюватися. Якщо вони вже. Е, також психологам важче завжди працювати з старшими людьми. Чому? У них є якісь свої життєві принципи, які, на які психолог натикається як на бар'єр. Власне, певна брак певної гнучкості. Вони вже є сформовані особи, і їм важко вже змінюватись у своєму mm -hmm. віці. І, хоча не будемо ставити стереотипів, є люди старші, так. які можуть абсолютно спокійно так, навчитися, а є молоді, які не хочуть так, вийти це, з, це так, і спробувати. І звичайно, що якщо тому молодим людям не раз вай легше сьогодні, які виїхали за кордон чи в інше місто, почали можна сказати життя спочатку, зняли квартиру, знайшли роботу, почали дружити на тій роботі з людьми. Знайшли тут свій там футбольний клуб, тут свій там парк улюблений, і от трошки так змогли. Угу. Так я ми які з дружиною вже. Три чи чотири рази за два за три роки змінили місце проживання. Розумів, що таке приїхати в чуже місто і почати все трошки спочатку, так? хоча ми це робили з, так, з, чи з своєї волі і з, з потреб mm -hmm. служіння mm -hmm. нашого. Ем, але для молодих людей це більше реально більше. Тому ми чуємо сьогодні часто, що молоді люди на десь поїхали за кордон в перші дні, там вже почали своє життя, вже адаптувалися, а старші люди повертаються і кажуть, я не можу. Це не виходить. Mm -hmm. Про менталітет і е, прагнення до спільноти. Е, я би хотіла спитатися також проблеми вимушених переселенців, адже, як би там не казали, все-таки кожен регіон це невеличкий свій окремий менталітет. Навіть буває в одному регіоні два села поруч, два містечка, і люди мають свій певний такий окремішній менталітет. Е, зі своїм менталітетом людина потрапляє вимушено в іншу спільноту. Як за вашими спостереженнями, чи хоче людина бути частиною нової спільноти, чи навпаки хоче закриватися в своєму невеличкому особистому менталітеті? І що тут можна їй порадити чи допомогти? Мабуть, це теж дуже залежить від людей. Є люди, які дуже легко встановлюють контакт з новими людьми, легко адаптовуються, легко виходять назовні, пробують, і, розуміють, і хочуть дружити, хочуть чимось цікавим займатися. Іноді навіть стають лідерами, засновують підприємства, так. робочі місця створюють. Так, є такі, так, є такі приклади. А е, є люди, яким це важко дається. Тому, е, напевно, варто е, навіть наприклад, що ми говоримо про мову, так, є такий Приклад, що людина. Говорячи десь там вдома російською мовою, приїжджай сюди, і е, їй кажуть, що там у Львові ти не говори російською мовою там на стінах, чи в перші там, місяці війни, пам'ятаємо, що ми там стінах на дверях там писали, що ти там е, цей москаль так приїхав там. Чи не говори до мене російською мовою. А людина може це робити не через те, що вона не шанує Україну, а через те, що їй важко відмовитись від всього, чим вона жила в своєму житті. Так і може ця мова це просто якийсь невеличкий чинник того її ментального. Усвідомлювати та, себе українцем та, також, та, правда? Бути значно більше патріотом може, якщо ти говорить українською, але може важко відпускати це, так цей момент. І коли вона знайде е, комфортне середовище, де її приймуть, де не будуть її за неправильні вимову, десь її там шугати, де пояснять, що ми не будемо тебе вимагати, але ми просто хотіли би, щоб ти справді розвивався в цих там українських цінностях, угу. де їй підкажуть, щось навчать цікавого людина може значно краще, легше зможе адаптуватися. Тому. Е, Мабуть, порада, якщо так якусь пораду, то для тих, хто чужий в середовищі так, пробувати дізнатися ментальність місцевих, бо кожна ментальність інша, і кожна з них по-своєму красива. Так? Плекати своє, не забувати про своє, про свої традиції, про свої орнаменти, про свої пісні, і пробувати дізнатися щось чогось місцевого, ділитися теж з місцевими своїми е, якимось багатством своєї ментальності. А для тих, хто приймає тут людей з іншою ментальністю, насправді е, варто зануритися в їхнє життя, зрозуміти, що насправді люди переживають дуже дуже непростий період, і е, не шукати е, того, щоб бути кращими, так, чи, е, але шукати можливості їх прийняти і можливості їм поспівчувати їм допомогти, їм співстраждати. Тоді ми, коли ми не будемо мірятись ментальностями в кого, яка краща, чи яка е культура краща, а будемо навпаки ділити своїм багатством, приймаючи інших людей, тоді ми зможемо збагатитися. Так? Mm -hmm. І сьогодні це дуже, е дуже радісні є так, наші такі приклади, наших там, переміщених осіб, які малюють свої орнаменти, чи вишивають свої вишиванки, чи діляться з нами своїми піснями. Чи їжею mm -hmm. локальною якоюсь, так, правда, так, рецептом? Так, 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 так. Отже, ви священник і психолог. Ем, чи були у вашій практиці такі, чи в вашому служінні такі е, приклади, коли люди на вашій парафії приходили до сповіді, а потім ще хоті хотіли з вами поговорити як з психологом? А, абсолютно. Тобто, мені здається, що дуже багато людей не, не вміють розділити ці сфери. Так? Загалом, в Україні є трошки ще стереотип, такий, трохи об Опору до психолога. З іншого боку, є теж і стереотип десь опору до церкви. Люди деякі навпаки не хочуть е, іти до священика, чи не хочуть ходити до церкви, бо кажуть, що там всі попи їздять на джіпах, і, і їм це все там не потрібно, та? е, що вони просто наживаються. Тому ці стереотипи ми потрошки до, на, долаємо. І так, приходять люди, і не тільки переміщені, і місцеві, і люди, які приїхали з Галичини. там е Наприклад, і діляться своїми труднощами, своїми болями. Буває, що сповідь дуже мало має насправді гріхів в собі, так, як головної цілі для чого людина приходить до сповіді. А насправді людина приходить поділитися, поговорити так, і ми тоді даємо певні так, вчимося слухати, вчимося дати людині відповідь, якусь так. Тому, наприклад, ми теж тепер з семінаристами проходимо теми там активного слухання, щоб вони могли краще навчитися вислухати людину. Навчаємо священників базових психологічних е, знань, угу. щоб вони могли люди дати собі раду в цих в цих розмовах. Первинних розмов, коли людина прийшла просто і не знає, що їй потрібно, чи психологічної підтримки, чи відпущення її гріхів. Тому в семінаріях є серйозні і базові курси з психології. 3-4 курси протягом 6 років навчання, загальна психологія, соціальна, е пасторальна і так далі. Mm -hmm. так? І, і так, тому це дуже часто є. Є люди, які свідомі розділяють ці сфери і кажуть, наприклад, Ми, мені потребує там, зустрічі з психологом чи заняття з психологом. Є люди, які знають, що я психолог, і кажуть: я хочу вами поговорити з психологом. Окей, okay, ми сідаємо, говоримо як з психологом. І люди, які чітко і чітко розуміють, що сповідь це я приходжу власне говорити про духовне життя, не про свої переживання, там, що мені, чому мені сумно, чи чому мені тяжко, чи де я там злюся на своїх близьких. Uh -huh. А я е, справді про духовність більше говоримо. Це люди, які трошки це розділяють. Та? А є люди, які все й одразу. Так? І тому ми з одного боку теж вчимо людей. Якщо людина приходить з психологічними труднощами, можемо порадити звернутися до психолога, можемо запропонувати окремо поговорити. Сказати, дивіться, це ця, ця сфера, це не до кінця сповідь, це не до кінця духовність, але це теж потребує, щоб про це поговорити. Давайте зустрінемось. Або я вам дам контакт отакого от і такого нашого центру, де можна зустріти гарного хорошого дуже психолога. Я вам раджу. Поговоріть про це з ним, і вам буде стане значно краще, і... тому так. Маємо ще буквально кілька хвилин. На ваш погляд, знову ж таки, повертаючись до проблем вимушених переселенців, що важливіше було б для нас, які можуть їм допомогти? Ну, ви як психолог, як священник, якомога швидше перестати думати про повернення на свою малобатьківщину, чи навпаки підтримувати у них це бажання. Що їм краще, що їм полегшить їхній стан? It, it... От, навіть не знаю, знаєте, Можна сказати, що це не просто дати таку е, автоматичний, е, якийсь, е, такий готовий, готовий відповідь, uh -huh. немає готових відповідей. Ми маємо справу з втратою. Хоча, якщо це навіть не втрата близьких, що дуже часто це теж і втрата близьких, і люди, які втратили під час війни своїх близьких і за ними сумують. Люди, які втратили, наприклад, своє помешкання свою роботу втратили все, що мали, так? і це теж втрата, яку людина сумує і переживає. А при праці з втратою ми повинні завжди поєднувати дві речі з одного боку. Ми повинні продумати про те, що ми втратили, ми повинні збагнути цю втрату, просумувати її. Так? Тому, наприклад, пам'ятаємо про свій дім, пам'ятаємо про те, що ми мали, сумуємо за цим, усвідомлюємо те, що ми втратили, і що, як ми можемо сьогодні далі жити без того, що ми втратили. Так. З іншого боку, ми теж підтримуємо себе і будуємо нове життя. І процес втрати завжди йде отак, від одного почуття до іншого. То я зараз сумую за тим, що було. Тут я зараз тішуся за тим, що я відкрив нового. Тут я знову згадую про те, що я там втратив, а тут я знаходжу щось mm -hmm. для себе вже тут і якісь способи, нові способи жити. Потрібно, щоб пройшов час. В обох цих так, обох цих сферах, якщо ми бачимо, що є переважання тільки думки про втрату, тільки горювання, це трошки вже е, може бути шкідливо. Водночас, якщо ми намагаємося тільки відволіктися і не навіть не згадувати про те, що я втратив, це теж може бути заважати мені інтегрувати цю втрату. Угу. Чи можуть ті, хто нас зараз дивляться або слухають, прийти до вас як до психолога, чи ви зараз проводите психологічні практики? Як дозволяє час, то трошки так, трошки розмовляю з людьми, консультую. Хотів би так, загалом ми маємо на парафіях багато парафій, які мають це соціальне служіння. Mm -hmm. І це є ці зараз. Ми відкриваємо, відкриває наша церква пункти центри зцілення ран, це є наші такі пункти незламності, добрий самарянин, mm -hmm. це є ініціативи, різні ініціативи, парафіяльні, це є діяльність карітесів, де є гарні. Центри, де можна звернутися по допомогу. І навіть дуже часто просто священик зможе підказати, куди звернутися чи куди подзвонити. Та? Тому не біймося того, якщо ми справді відчуваємо особисте страждання, не, відчуваємо, не знаємо, як адаптуватися до того життя, яке тут є, то не біймося попитати допомоги і підтримки в інших людей. І в тому числі, якщо ми на парафії маємо кому довіритись. То довіряємо і пробуємо так. Це а для по Ми як парафії намагаємось ці сфери розвивати і давати можливість для людей мати цей гарячу гарячу лінію підтримки, яка до речі постійно функціонує, наприклад, в, в багатьох наших організаціях, давати цей простір. Дружні, так де можна позайматися, відпочити, бути вислуханим, і, і тому теж і, і з іншого боку не переміщеності, палеві осіб, які тут є. Активізовуємо цю роботу, намагаємося зробити все, щоб дати підтримку тим, хто цього потребує. Якщо ви вимушений переселенець і маєте потребу поговорити з психологом або ж священником, більше інформації про нашого гостя шукайте на його сторінці в соціальних мережах. А нашим гостем сьогодні був отець Олег Климончук, психолог і священник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Дякую вам отче, за цю розмову. Дякую вам.